Всім привіт, з вами я Супернадкаст, і сьогодні будемо відкривати на сервері Wine World такий... Сьогодні будемо відкривати 10 сундуків нуба на сервері Wine World. Так, Wine World. Ну давайте ми вже ж приступимо. Так, перший сундук нуба. Нас сьогодні могли побачити 10 сундуків нуба. Так, давайте. 250 коїнів, персоналізація, емоція 19, дивимося. Так, маски, емоції. 18, 19. Я не знаю, хто це. Комет. Короче, так, умножитель і паличка спідстера. Да, якщо буду з емоцією 19. Так, резко відкриваємо. F5, дивіться, яка вона. Я зараз вернуся. Я вже тут, пробачте, я просто пчихнув. Так, відкриваємо і нічого полезного нема. Відкриваємо наш 8-й сундук. Тихо. Так, 8-й сундук. Так, відкриваємо. Пацан щось застиг там. Так, нічого і 300 конів. Ну, хоча б це. Нам цього стане. Так, відкриваємо 7-й сундук нуба. Так. Понятно. Ні. І нічого. Коїни. 223 коїни. Хоча б це. Що він мені кидає паті? Я тебе не знаю. Я потім з тобою зв'яжусь. 1541 коін. Окупився сундук нуба. А, ми ще не відкрили, не? Прикольно. Окупився сундук нуба. Чітко. Мені це дуже подобається, цей випуск. Що хотів збирати? Ні, не дасть. Емоція 2, опять, ой, так, емоція 2, тепер ми з такою емоцією будемо. Жемчуг, спідстера і 330 коїнс. Так, різко. Пуф. Ще 4 ми маємо. І дивіться, яка емоція 2 така. Мені подобається. Так, нічого. 277 коїнів і маска слайма. Зараз подивимося різко, щоб ділером. Маска слайм. Шукаємо слайма. О, слайм. Так, дивимося. F5. Така прикольна маска слайма. Пуф. Окей, давайте відкриваємо з маскою слайма. Умножитель. Маска свиного зомбі. Зараз будемо шукати свиного зомбі. Щось мені якось везе на ці персоналізації. Я не знаю, скільки їх вже випало, але їх багато. Свиного зомбі. Давайте, може, ця нам маска щось перенесе. Свиного зомбі. Що, прикольна маска. Жемчуг. Маска Джокер. Ну, я не годен з цією маскою. Мені вже маска за маскою випадає. Маска. І останній що там в мене було? А ну почекайте, я... 259 коїнів. Тихо. Нічого і нічого. Тепер ми йдемо зараз, я подивлюсь, що нам за маска була. Так, відкриваємо настройки, ігри, чат. Так, нам була маска... Ой, я нечайно натиснув, бо я відкрив чат. Маска Джокер. Шукаємо Джокер. Джокер, нема. Блін, де цей Джокер у нас?
Де цей Джокер у нас? Ой-ой. Так, Джокер. Давайте, коли я вже знайду Джокера, маска, я вернуся. І як ви бачили, я надів маску Джокер. Це в нас була остання маска з 10 сундуків нуба. Але я знову натиснув чат. Так, я знову натиснув чат і нечайно, пробачте мене. І випала маска нам Джокер. Це була остання 5-та маска. Давайте вже буду закінчити, напевно, серію, бо вже 5 хвилин знімаю, але в принципі це мало. Так, давайте. Тут закінчимо, як почали. Тихо. Дайте таку. Маска Джокер. Ну, давайте ми вже, напевно, будемо прощатись. З вами я був Супер Майнкрафт у масці Джокера. Всем пока-пока. Пока.